Василь Биков. Альпійська балада. Скорочено. Він упав, спіткнувшись об щось, і одразу ж підхопився. Відчув, треба мерші від цього місця, від убитого команду фюрера, поки не схаменулися. Треба десь зачаїтися, сховатися, а може, і вирватися із заводу. Але крізь звихрену куряву, що за цех, майже нічого не було видно, і він мало не вскочив у чорну прірву воронки, де була бомба. Підхопився вже, бо соніш, колодки десь поспадали з ніг. І він збагнув, що це погано. Ногам зробилося дуже боляче, на засипанні щебенем долівці. Позаду, тим часом, уже залунали вигуки в іншому кінці цеху гучно прокатилася автоматна черга. Дідька лисого прошепотів він одним духом перемахнув через повалену залізну ферму з перекриття, вихопився на похилений простінок, який ледь тримався. Курява від вибуху стала потроху спадати, розвіюватись, але ще добре ховала його. Попереду, за якихось три кроки, зяяв дірою вишріблений мур зовнішньої огорожі. Далі за ним буцім у світі нічого і не сталося, тихо тулилося серед зелені кілька будиночків, і зовсім близько вгорі, на схилі, рукою подати вабив ліс і альпи. Його надія, його життя або смерть, його доля. Але ось попереду, за кущі факації, мало не біля самих його ніг. Вигулькнула дівчинка у квітчатій сукенці з коновкою в руках. В очах у неї промайнув жах. Вона зойкнула, і коновка з брязкотом покотилася по доріжці. Він мовчки промчав мимо, вискочив на ширшу вулицю, зиркнув в один бік, у другий вулиця була порожньою. Іван кинувся в бік до молодої ялинки. Пригнувшись, визирнув з поміж гілля через горбок, вилискуючи в траві бурою спиною, його слідом вчала вівчарка. Вівчарка розгонистими стрибками наближалася, прищуливши до голови вуха, витягнувши хвіст. Уже було видно її роззявлену пащу з висолопленим язиком і жовтими іклами. Іван затамував віддих, намагаючись якнайкраще влучити. І трохи, не підпустивши собаку до каменя, вистрелив. І тієї ж миті збагнув, схибив. Пістолет шарпнуло стволом угору, засмерділо порохом, вівчарка загарчала лютіше. Тоді він, майже не цілячись, але фізично, відчуваючи напрямок її страшного бігу, квапливо вистрілив до друге. І Раптом тиха радість на мить спалахнула в його душі. Собака засковчав, перекинувся через голову і за якихось двадцять кроків від нього затіпався в траві всім тілом. Іван уже ладен був метнутися в ліс, як раптом оглядів недалеко ще одного. Величезний, з підпалинами на боках вовкодав, широко викидаючи лапи, засапавшись, мчав угору. Іван, не знаючи, як оборонитися, виставив уперед руки. Це був занадто рвучкий стрибок. Іван не встояв на ногах, пістолет випав, і вони обоє, людина і собака, покотилися по землі. Здавалося, усе швидко закінчиться, але Іван останньої миті встиг схопити вовкодава за нашийник і з нелюдським напруженням рук не дав чепитися на собі його зубам. Собака дряпонув його кігтями, де, стріснувши, роздерлась одежина. Іван, про те, що з сили тримаючи пса за нашийник лівою рукою, схопив його за передню лапу і крутнув. Отак вони ще разів зо два перекотилися одне через одного. Собака і людина і знов опинилися поруч. Іван викинув у бік ноги і намагався якось вилізти на вовкодава, але той скаженіло поривався до нього, і Іван відчув, що довго так не витримає. Тоді він востаннє зібрав усю спритність, Крутнувся на землі, перекинув через себе собаку, і що сили придавив йому коліном ребра. Той теж шарпнувся, мало не вирвавши з рук на шийника. Гавкнув, але Іван відчув під коліном у нього щось ніби хруснуло. Собака пронизливо заскавчав. Людина, здираючи з пальців шкіру, тугіше закрутила на шийник і ще дужче налягла коліном. Однак вовкодав, вискнув, підкинув задом, ошаліло шарпнувся і вирвався. У Івана щось озвіріло в душі. Він зіщулився, одразу ж чекаючи нового стрибка, але собака не стрибав, розпластався на землі і, витягнувши вперед товсту морду з висолопленим набік язиком, часто зморено дихав і дико дивився на людину. У Івана, натруджена нашийником, нестерпно пекла права рука, нервово сіпався від перевтоми плечовий м'яз, Мало не вискакувало з груди серце. Якусь мить поклавши на траву тремтячі руки, він теж стояв на вколішках і майже не по людському здичавіло дивився на собаку. Вони обоє несамовитими очами стежили один за одним, побоюючись пропустити один в одного перше бажання скочити. Іван до того ж дуже боявся, що ось ось з'являться німці. Цих кілька секунд здалися йому вічністю. Потім він подумав, що вовкодав навряд чи кинеться на нього і нерішуче звівся на ноги. Не одводячи погляду від собаки, Іван метнувся в бік і вхопив у траві каменюку. Вовкодав, найжачи в хребет, ударив по землі хвостом. Ось ось стрибне, одначе не стрибнув. Мабуть, йому дісталося не менше, ніж людині, і він тихенько, безсило скавулів. Тоді Іван рішуче ступив назад ще раз. Вовкодав підвів голову, посунувся, поводок його зашарудів у траві, проте собака не побіг і не плигнув. Іван, побачивши це, посмілішав і боком мерщі подався вгору до ялини, де був пістолет. Було парко, курка на спині змокла від поту, змогастий берет Іван десь загубив і обличчя витирав рукавами, невпинно оглядаючись навкруги та прислухаючись. Одного разу, відхекуючись, він почув далеке ще але настирливе стрикотіння мотоциклів. Тут десь була дорога, і німці, напевне, уже оточували місцевість. Охоплений сумовитим передчуттям Іван дослухався, міркуючи, як тікати далі, і водночас за якимсь невловимим звуком збагнув, що позаду хтось біжить. Це вже було зле, Може, то зовсім не Гефтлінг, а німець. За митю нозу на галявину між дерев вибігла легка смугаста постать, на вигляд, ніби підліток, озирнулася, жваво скинула очима вгору і побачила його. Русо, жінка, це його здивувало і збентежило. Він мало не вилаявся з досади, але рев мотоциклів одвернув його увагу. Вони вже були тут, тільки вище над ним. Іван крутнувся на землі, не знаючи, куди податися. Між деревами, які росли рідко, його легко могли побачити зверху, і він метнувся до неглибокої виїмки ніші, під досить крутою скелою пригнувся увесь утілення пильності і остороги. Смогаста постать у нозу на мить зникла за краєм урвища, і він не дивився, куди, побоюючись, мотоциклів, напружено слухав. Та ось і знизу, із за каменя, з'явилася дівчина в довгій не неї зріз курці з Підкаченими рукавами і червоним трикутником на грудях. Вона поквапливо зиркнула обабіч, і він помітив, як під копицею чорного, давно нестриженого волосся радісно блиснули такі самі чорні, мов маслини, очі. Чао! Іван чув уже це слово і зрозумів його. Так завжди віталися геклінги італійці. Іван уже хотів був кинутися кудись далі від цих гевкінгів, як дівчина легко вискочила на брилу, нагнулася спритно, сунула ноги в колодки, що їх досі тримала в руках, і, захлипавши ними, подалася до нього. Іван аж зіщулився з остраху, Мотоцикли ревли мало не в них над головою. і Її недоречна, на показ відвага, гнівом шмагнула його напружене до болю відчуття, Їх же легко могли виявити. Він, пригнувшись, стрибнув до дівчини і, охопивши за руку, сердито рвонув під скелю. При цьому він тихо, але розлючено лайнувся. Вона, піддатливо й легенько, мало не впавши, майнула за ним. Одна колодка впала з її ноги, стукаючи по камінню, покатилася геть. Ой, клумпес, приглушено скрикнула вона. Оглушливо тріскочучі мотоцикли один за одним проносилися десь угорі, зовсім близько, а вона, незважаючи ані на них, ані на його неприховану лють, вирвала руку і кинулася по колодку. Іван не встиг її вдержати, лише скреготнув зубами. Тим часом дівчина, спритно вхопивши колодку, метнулася назад. Михцем ніби винувато зиркнула на нього. У її очах блиснув азарт і неслухняність збитошної, пустотливої дівчинки. Тоді Іван, не стримавши напруження і гніву, ляснув її по щоці. Дівчина зойкнула, але не відсахнулася, тільки впала під скелю поруч, і із підліття стрельнула на нього вгору очима, сповненими якогось граливого подиву. Потім знову глянула на нього і, по дитячому, невміло, вимовляючи слова, ніби шикиряючи, повторила його лайку. Це як є його ляпос було так несподівано і надзвичайно, що в Івана щось трепенулося, зрушило, щось людяне на мить виповнило його, заскорузло від горя душу. І він уперше за сьогоднішній день здивовано і широко розкрив очі. Ого! Ого, повторила, ніби передражнила вона, певно, виказуючи тим свою вдавану образу, і навіть з деякою цікавістю глянула на нього. Осяйна врода цієї дівчини і надзвичайна її сміливість у такому більш ніж складному становищі збивала його з пантелику. У цю мить від містечка залунали постріли, вигуки собаче гавкання, мабуть, там когось ловили. Біс із ними, і з цим дівчиськом треба було пробиратися далі, і він кинувся схилом. Час від часу він іще ловив позаду стукіт кроків своєї супутниці. Вона відставала, губила з ніг то одну, то другу клумпес, і потім під тюбцем наздоганяла його. Тоді кілька хвилин чулося поруч у уривчасте від утоми дихання, але незабаром воно знову зникало. Іван намагався не зважати на неї. Коли б вона відстала зовсім, він, мабуть, зітнув виполегшено, але поки вона була тут поблизу, не міг кинути чи прогнати її, піти самому. Він тільки думав, і звідки її на лихо принесло до нього. Дивити, вирвалася із заводу, наздогнала. Уже на що він шпарко йшов, а ось не відстала. Одна колодка злетіла в неї з ноги і швидко покотилася по камінню. Дівчина скрикнула порка Мадонна», озирнулася і втомлено сіло, очевидно, не наважуючись спуститися назад, проте згодом покульгала вниз, взяла колодку і глянула звідти на Івана. У цьому погляді він помітив заспокоєння і тиху вдячність за те, що не пішов без неї. Іван сів між покрученого коріння на суху колючу землю і зачекав, поки вона вилізла на кручу, і знеможена впала поруч. «Киньте їх до дідька, сказав він, маючи на увазі колодки. Вона, не розуміючи, глянула на нього. Тоді Іван показував на клумпес і махнув рукою вниз. Дівчина, видно, здогадалася і заперечно похитала головою, поворушивши при цьому маленькою мокрою, як здалося йому дуже тендітною ніжкою. Він одразу збагнув недоречність своєї поради, так само, як і те, що зазнає вона ще лиха із цими завеликими не з ноги колодками. Але і його ноги, покалічені камінням і сучем, аж пекли, особливо мучила під час ходи ліва нога. У п'яті була колючка, хлопець спробував витягнути, але мізерний кінчик її ніяк не давався в пучки. Іван усе ще не міг охопити закінчи колючки, а вона легенько і не диви просто по-товариському пригнулася, холодними тонкими руками обхопила його велику 43-го розміру ступню, поколупала в ній нігтями і, перш ніж він устиг збагнути, для чого зубами куснула п'ято. Іван нерішуче шарпнув ногу, але дівчина втримала. Її зуби лоскотнули товсту шкіру п'ятий. І коли незабаром розігнулася, то в її білих рівненьких зубах стриміла маленька чорна колючка. Іван не здивувався і не подякував, а підібгавши ногу, глянув на п'яту. Потер, спробував ступити, Стало, здається, краще. Тоді він уже з більшою приязню, ніж досить, подивився на дівчину, на її мокре, смугляве і знову радісне обличчя. Вона не одвела усміхненого погляду, взяла із зубів колючку і пустила її за вітром. Спритна, Егеш, стримана ніби не бажаючи визнати перевагу дівчини, сказав Іван.